А ми продовжуємо нашу розмову. Як сказав вже Кирило, зараз будемо говорити про те, що відбувалося в перші дні. І не дивлячись на хаос, не дивлячись на все, що коли ми просто не могли зібратися навіть з думками і осягнути ту подію, яка сталася зі всіма нами, те, що почалася війна, все ж таки знаходились люди, які організовували процеси, допомагали людям виїжджати. Ми будемо говорити про евакуацію. Зараз у нас в гостях директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що знайшли час і прийшли до нас. Пане Іване, ну розкажіть про ці от перші дні. Ми сьогодні поговоримо ще про Укрзалізницю. Для мене це взагалі якраз якась окрема історія. Давайте, мабуть, почнемо з того, чим взагалі займається департамент цивільного захисту. Департамент цивільного захисту взагалі займається, функціонал в нього дуже широкий. І до військовий час цей функціонал взагалі, я вважаю, що таки був десь у затінку. Це була там другорядна робота, або там, можливо, даже час, так, третього ряду робота. Угу. І функціонал не завжди всі відносились до нього, як потрібно було відносити. Коли настав військовий час, то всі зрозуміли, що, на жаль, 20 років до цього ми дещо втратили, дещо не зробили, дещо не добігли, дещо не запланували, дещо не виконали. Щось не подумали, так, не так. Передбачили. І це чітко показав саме 24.02, що у нас цілковитий, я не побоюсь цього слова, цілковитий провал в цьому процесі був. А взагалі цивільний захист відповідає за захисні споруди. Так, і це саме той департамент, який, знаєте, проклинають чи клянуть, коли звучить сирена, кричить це. Саме мій департамент координує роботу сирени. Ага, от я про це не знала, наприклад. Так. І це дуже, ну, дуже багато дотепних історій пов'язано з цим прикладом. І коли, знаєте, ця ситуація виходить з-під контролю на другий день війни, коли система оповіщення просто лягла. Uh-huh. Населення не розуміє, що робити, як діяти, немає сигналу тривоги, над нами літають літаки, сюди заходять гелікоптери, а ми про це не знаємо. Бачимо тільки, що прилетів над нами. Крім цього, наразі департамент цивільного захисту займається деокупованими територіями. Взагалі приймає участь в забезпеченні життєдіяльності деокупованих територій. Проходить евакуація під егідою департаменту цивільного захисту. Проводиться протимінна діяльність також. Це дуже вагомий аспект, і після війни це залишиться найважливішим, скажімо так, військовим відтінком. Таким мінусом. Дуже хочеться, щоб більше ніхто не постраждав, і ми для цього проводимо максимальну роботу, щоб... От, скажіть, коли ви заступили на посаду на свою? На посаду заступив влітку 2021 року. Угу. Я вже тоді побачив, що потрібно десь щось модернізувати, Ви прийшли, подивились на все це, що відбувається, вирішили, що треба щось міняти. Я просто розкажу історію. В 2015 році у нас був такий, є проєкт «Накипіло». Я на той момент керувала медіагрупою, і в нас був майданчик, прес-центр, де ми запрошували різні громадські організації, і не тільки громадські, розповідати про свою діяльність. І ми домовились з обласною адміністрацією про те, що будуть приходити керівники різних департаментів, ну, 15-й рік, багато змін, керівники департаментів, і розповідати про свою діяльність. От до нас теж прийшов керівник департаменту цивільного захисту, і це була така найсумніша прес-конференція, тому що йому, за великим рахунком, не було що сказати. І от це вже рік війни був.
І я пам'ятаю таку майже обурення журналістів, які його просто допитували. Розкажіть, що ви зробили за цей рік? Чи є у нас бомбосховище? А там що? А там що? І все, що ми чули від керівника департаменту, те, що ну от ми тут типу не маємо багато ресурсів, не маємо багато можливостей, тому от ситуація така, яка є. Я просто зараз спостерігаю за департаментом цивільного захисту. І для мене це один з головних департаментів нашої військової адміністрації. Чому я запитала, чим ви зараз займаєтеся? Займаєтесь. Та всім. Я не хотів казати цього слова, але так. Я за вас скажу. Давайте тепер от розкажіть, будь ласка, перші дні евакуації, перші дні війни. Да? От як взагалі, як підійшли до евакуації, як ви організували процес? Ми не чекали війну, як би там не казали, що там хтось чекав, хтось готувався. Ну, давайте будемо відвертими, не чекали. Що відбувалося в перші дні? Ми не чекали, ми боялися, напевно. Всі так, цього боялися, безумовно. Але дійсно цього не чекали. І 24.02 просто це був виклик, шалений виклик. Не те, що для держави, це було для шалений виклик для кожного громадянина, для кожного механізму в процесі державотворення, для адміністративної формули, для процесуальної формули держави це було ну, виклик на сам в кожний крок. Кожний крок. І для мене евакуація вже розпочалась 23-го вночі. На жаль, в 11-й годині в мене сталася неприємна подія в сім'ї. Я був вимушений їхати в Дніпро. Я приїхав о 2-й годині ночі, я як зараз пам'ятаю, ліг спати і проснувся в 4.30 від вибухів. З одного вікна в мене виходить на аеропорт, інший на стаціонарну частину ПВО. Вибухи і там, тобто з обох сторін вибухи. Все ж таки зрозуміло, що деякий страх реалізувався. А це той момент, коли почали тремтіти руки, коли не розуміли взагалі, що робити. Іначе я максимально себе готував для того, що робити, наприклад, я їхав і проговорював, ну, нехай ось так, от система оповіщення, захисні споруди. Ми дуже багато розмовляли напередодні про захисні споруди з органами місцевого самоврядування, з органами державної влади. Ми проговорювали всі моменти стосовно захисних споруд, як повинні діяти, як повинні бути забезпечені, чим повинні бути обозначені, де можна ховати людей, як проводити інформаційну роботу, ким і як доводити, чим забезпечувати, за допомогою чого. Ми дуже багато часу приділили саме питанням з цього формату. Але, на жаль, ці питання так і залишились. Перші, мені здається, що в той проміжок часу, коли ми мали можливість підготувати, все ж таки стара бюрократична система взяла гору, і ці питання залишилися ну, там, на стадії обговорення або на стадії бумаготворчості. Але все вирішилось дуже багато, вирішило перші 2-3 дні війни. Я хочу сказати, що я взагалі Харківський регіон, це Харківський регіон, який, я вважаю, що став одним із тих, які зупинили просування, то, що зупинили вони тут просування російських військ, це не обговорюється. Це став один із тих китів, на плечі яких був покладений початок майбутньої нашої перемоги. Харків дуже себе круто показав. Так от, що стосовно евакуації, я встав, трусяться руки, тобто прийнято було рішення їхати до Харкова, обговорювали, що робити, яким чином вирішив поїхати до Харкова. Я пам'ятаю, їхав зараз сюди, відвіз першу дружину з сином, відвіз до Новомосковська. Дружину нинішню залишив в Дніпрі з сином. І коли син дивився в очі, і там стільки сліз було, ви не розумієте, просто ніхто не розумів. На той момент було 8 років. Сліз було дуже багато. Ні, ти нікуди не поїдеш, ти що нам робити, як цей проінструктував. Він підняв очі, каже: пап, я пишаюся тобі. Я поїхав і зараз, і пам'ятаю, як я їхав з Дніпра в напрямку Харкова. Я не обігнав жодної автівки, і мене не обігнала жодна автівка. Зато в зворотньому напрямку з Харкова я вже зрозумів, що це почалася евакуація. Mm-hmm. Хаотична, десь не така, як потрібно організована, але це була евакуація. Дорога з двома напрямками перетворилася в три
лінію автомобільного транспорту, який потрохи, там 10-15 кілометрів в час сувався на місто Дніпро. І думаю, така ситуація була взагалі по північному і східному регіоні, да, що дуже багато транспорту їхало в напрямку Західної України, за межі кордону. Тому саме в цей час до мене почалася евакуація. Потім централізовано. Перший виклик – це був система оповіщення все ж таки. Ми розуміли, що централізовано люди починають евакуацію, вони евакуюються своїм транспортом. Бо люди ж ділилися насправді на дві категорії. Ті, які залякані і боялися, і ті, які кричали, то зараз ми їх зустрінемо. Ті, хто приймали рішення. Так, да, і, на жаль, були такі, які чекали, напевно. Які чекали, так називаючи ждуни. Дуже хочеться, щоб їх наразі взагалі не було у нас. Але ті, які прийняли рішення їхати, насправді для військовослужбовців, для органів національної поліції, служби безпеки та державних працівників ДСНС, державних органів. Простіше було, коли ти розумів виконувати свої обов'язки, коли ти розумів, що сім'я в безпеці. Так, так. І військовослужбовцям, ті, хто вирішив іти служити, треба було сім'ї теж вивезти. Звісно. Вони не могли одразу взяти в руки зброю. Треба було закінчити цей важливий процес, щоб зі спокійною душею вже... Так, відчувати відносний спокій, не думати за те, що зараз вони ж почали обстрілювати, не думати про те, що зараз прилетіть і, не дай Боже, хтось постраждає. Тому цей час почалася евакуація. Я пам'ятаю, тут ситуація біля вокзалу, про це ви будете казати пізніше, коли там нема було де впасти яблуку, що якщо там залізничний состав бере там до 800 людей, то це максимум, і більше він просто, це ж не Пакистан, там де зверху, знаєте, як ото з боку, там всі обліпили поїзд, тут просто він не може по своїм технічним можливостям їхати, пересуватися, він нікуди не поїде. Ну, а для мене особисто, під час виклику та відновлення системи оповіщення, це, якщо приймати, говорити саме про себе, а не про департамент, то я евакуював там в березні місяці особисто, допоміг з евакуацією, там понад 40 людей, це ж почали, це ж Дніпро. Сажали в поїзд, чи вивозили машину? Там були такі механізми, ви навіть не розумієте, коли з Салтівки люди не могли вибратися. Ну так, Салтівки, це ще окрема з Дніпра, там, з Запоріжжя, з Дніпропетровської області, з Києва, дзвонять, допоможіть, у людей паніка, транспорту нема, місто пусте, людей нема. Такий сніжок деякий, знаєте, трохи падає. Гучномовець на станції університет, як в грі, якийсь комп'ютерний, «Руський солдат, здавайся, тебе, чи на русскому, «Руський солдат, здавайся, тебе чекає тепле белье, обіцяємо життя», що це таке, знаєте, це такий достатньо унилий такий спогад за період війни. Я стояв з обласної адміністрації, дивився на площу, яка всіяна снігом, і жодного сліду. Біла площа, і жодного сліду. Людей взагалі не було. Адміністрація вже на той момент була розбита. І люди дзвонять, допоможи, як, що робити, допоможи. І там такі вже механізми і через приватні автівки. Там доїжджали до МРФ, розверталися, ми вивозили туди людей. Через фури, які сюди везли гуманітарну допомогу так, перші так, дні. Так. А в зворотньому напрямку виїжджали. Люди сідали, там, щоб доїхати до Дніпра, в фуру сідали за дерев'яшку, за ту тримаються, їдуть там 200-230 кілометрів до Дніпра, щоб їх там перехопили. Але, або хоча б пам'ятаю, коли дівчина з такими круглими очами, як виїхати, що робити. І я розумію, що ну, це взагалі не пристосована була до життя людина в таких умовах. Ну, тобто десь в цивільний час вона просто, можна сказати, там, користувалася тим, що її там природа нагородила якимись зовнішніми даними. Так? А коли зовнішні дані взагалі тут нікому не потрібні, то ми таким чином, в неї такі перелякані очі були, шукаємо волонтера. Один з Салтівки довозить до Французького бульвару. Другий перехоплює з Французького бульвару, довозить до Палацу Труда. Третій з Палацу Труда вивозить на Холодну Гору. Там четвертий з Холодної Гори везе на МРФ у людей. І це ж треба було ще знайти людей, які будуть їздити взагалі за кермом. Та, залити їх бензином
і якось взагалі, щоб ці люди між собою ще координувалися? Мені цим пощастило. Ви знаєте, я перші дні я жив в державній службі надзвичайної ситуації, один із напрямків діяльності, якої в тому числі евакуація людей. Тому дуже великий виклик взагалі на державну службу надзвичайної ситуації. Це, знаєте, це герої, герої нашого часу. От починаючи з керівника, от Олександр Васильович Волобуєв, це людина, за яким пішли маси. Він не виїхав, він стояв, він утримав особистий склад, він вселив в нас думку того, що перемога неминуча і що ми витримаємо. І завдяки координації з ДСНС і так співпало, що перед війною я дуже багато працював з волонтерами, там намагався реалізувати свої проекти через них. І ці волонтери дійсно оказались патріотами держави, вони нікуди не поїхали, а продовжували рятувати людей. Там, я от наразі пам'ятаю, це волонтер, наприклад, Андрій Шенін. Я дзвоню йому: Андрію, ти де? Та. Я в Чугуєві. Що потрібно? Дівчина в цьому, в, як його, на Салтівці. Скільки часу є? Все, він розуміє, що дівчинка на Салтівці. Можу тільки до бульвару, до будинку праці чи дворцю, да, дворцю праці. Будинку, да. Окей, згодиться. Все, Шенін летить, забрав, возить, там далі дзвоню. Що робити? Там туди-туди, і все так виходило, все порядка 40 там, до 50 людей тільки вивезли таким механізмом. Потім, коли, дякуючи ЗСУ, їх відсунули від окружної, трохи далі відігнали, у нас з'явилася деяка перерва, там відносна перерва в бойових діях, вони закинували коли артилерію. З'явився такий, дякуючи знову таки волонтерам, які Харків, не пам'ятаю зараз, Харків-Тулів, Віталій Дмитрук, це ті волонтери, які приїхали до керівництва обласної адміністрації, Євген Коляда, Марія Зайцева, і сказали, що у нас є можливість організовувати, збирати людей з окупованих територій і організовано виводити сюди, на нашу територію, для того, щоб ми могли рятувати наших людей. І вони дійсно зайнялися роботи, сказали, що нам потрібна допомога. І це була наша перша, перший іспит, який, я вважаю, що ми дуже, дуже добре, навіть невідмінно склали десь з деякими труднощами, але взагалі, в чому ситуація полягала? Ситуація полягала, що вони через телеграм-канали так, інформували так, людей. Цю історію. Люди збиралися в кучу, вони приймали заявки, і ми приблизно очікували, вже розраховували, очікували на приблизну кількість людей, які вийдуть через Печенізьку дамбу. Так, і я так розумію, в той момент ви взагалі не мали права публічити, що ви долучаєтесь взагалі допомогою, так? Що... Та в той момент взагалі я всім волонтерам заборонив казати про це. Це було під таким грифом секретно, так, щоб ми там, ми тільки доповідали, знаєте, через керівника, керівник наш на особистому контролі тримав Олег Васильович, тримав цю справу кожні там півгодини, як справи, що там, скільки автобусів, скільки людей. І ми столкнулися з тим, що, наприклад, в перший день такої евакуації, там вона кожного понеділка, якщо я вже не пам'ятаю, організовувалась. Так, це було кожного понеділка, так. І в перший день він сказав 120 осіб, а їх вийшло 800. І ми готувалися на 120, а їх вийшло 800. Ну, взагалі це окрема історія, до речі, про евакуацію через Печеніги. Я так розумію, там врешті ви такими загальними зусиллями змогли евакуювати там не одну тисячу людей. Да? Там порядка 15 чи 17 тисяч людей було евакуювано. І я так розумію, зараз робота з евакуацією продовжується. Да. Бо є робота райони... евакуація вона в Харківському регіоні, на мою думку, то, що я там спілкуюся з іншими регіонами, те, що волонтери спілкуються, то, що я чую відгуки з інших регіонів. В Харківському регіоні вона налагоджена вже до автоматизму. Тобто в нас... Ну і тут волонтери важливу роль продовжують відігравати. Надважливу. Угу. Волонтери виконують надважливу роль. Створений координаційний центр в Харківській області, який фактично забезпечує
координує забезпечення деокупованої території гуманітаркою та заходами евакуації. Координує в плані того, щоб ми розуміємо, який населений пункт, скільки людей в ньому проживають, контакт з старостою, або контакт з головою, або контакт з головою військової адміністрації. Але це все добровільна евакуація, правда? Виключно. Типу... У нас є таке поняття, як обов'язкова евакуація, але вона ж не примусова. І людину ми не можемо зараз, на цей час, ми не можемо її заставити примусово евакуюватися. Якщо вона не бажає, то ми пояснюємо. У нас на даний час, у нас вже прийнято рішення на минулому тижні про обов'язкову евакуацію Дворічанської територіальної громади Петропавлівської, якщо не помиляюсь. Так. Дворічанської громади прийнято вже рішення про обов'язкову евакуацію. На вихідних в нас ще в одній громаді прийнято в деяких населених пунктах рішення про евакуацію. І ми звідти вивозимо людей. Там організований процес. Це, знаєте, переломний момент, коли план евакуації з плану на листку перетворився в план, який потрібно реалізовувати. І я хочу сказати, що спільного між тим, що було на листку, між тим, що відбувається, практично нічого немає. О, тобто випрацювалось тепер вже. Практично нічого немає. І ми той план, який вже зараз є оновлений, і який у нас кожні два тижні у нас оновлюється, вводяться до координуються, вводяться додаткові дані, залучаються додаткові аспекти. Це той план, який діє. І основна роль. Хочу сказати, основна роль – це принижувати трошки свої, там, десь 50% – це волонтери з військовими і це адміністрації. Але волонтери відігрують дуже велику роль. Пане Іване, я вам дуже дякую, в нас ще багато гостей буде. Я ще раз дякую вам за включення таке в ці процеси, які відбуваються на Харківщині. Не забувайте про себе, я всім це кажу, бо ми втомили за весь цей час. Не забувайте про себе, про свою родину, встигайте відпочивати, не дивлячись на цю нашу довгу дистанцію. І ми зараз, а? Red Bull. Не кажіть мені це слово. Я не употребляю. Не дає крила. Ні. Навіть з кавою треба бути дуже обережною. Якого не п'ю. О, бачите. Я дякую вам. Правда, і за те, що знайшли час, і за те, що ось ця ваша система співпраці, координаційна система з волонтерами так круто працює. Ми вже це теж з ними поспілкувалися, стикнулися там в інших наших проєктах, і це дійсно, це реально працює.